часто фруктам дають назву, враховуючи місце їх зростання. Наприклад, про фініки ми дізналися з Фінікії, а про персики – з Персії. Тривалий час абрикоси називали вірменським яблуком, тому що вони там росли. Але історичною батьківщиною абрикоса вважається Китай. В абрикосі міститься велика кількість вітамінів С і А. Саме ці вітаміни допомагають покращити зір. Насправді, абрикос має дуже багато сортів, проте всі вони поділяються всього на три типи. Абрикоси столові, абрикоси для сушіння та абрикоси для консервації. Традиційно абрикоси використовують для приготування варення, джемів та випічки хлібобулочних виробів. Цікаво, а які продукти використає кухар у нашій кулінарній рубриці «Витребеньки»?